Вітаю вас, це програма «Власний погляд». Ми говоримо про економічні санкції проти Росії. Гостем нашої студії є Дмитро Боярчук, експерт з економічних питань. Пане Дмитре, я вітаю вас. Отже, задля припинення агресії Росії сьогодні говорять про те, ну, принаймні Україна, що потрібен третій пакет економічних санкцій проти Росії. Власне, чи Європа, скажімо так, піде на цей крок, оскільки після того, як відбулися президентські вибори, щось європейці не квапляться його вводити. І навіть про це заявила Ангела Меркель, що нових санкцій проти Росії поки що не буде. Я думаю, що якщо, скажімо, ситуація на Сході буде продовжуватись, розвиватись в такому руслі, як є, тобто військові формування будуть прориватися, і Росія буде, очевидно, допомагати цьому, то, напевно, на якомусь етапі ці санкції будуть вводитись. Просто питання в тому, що, по суті, якоїсь стабілізаційної ситуації Україна вже досягла. Тобто, по суті, де-факто у нас вже є легальний президент, який обраний, не так, як там основні були посили Москви, що в Україні нелегальна влада. Ну, і, по суті, м'яч зараз залишається на стороні, на полі України, тобто українська влада повинна вирішувати, що з цим робити. Тобто ті всі прориви і те все, що відбувається, воно обумовлено, за великим рахунком, навіть слабкістю кордону. Тобто як кордону на Сході, як такого, немає. Тобто є поле, ну, стоїть певний стовпчик, який обозначає, що це є територія України, а це є територія Росії. Тобто в даному випадку санкції, вони за великим рахунком мало що будуть вирішувати, тим більше, що... Навіть оці економічні, про які ми вже говоримо? Так, тобто це санкції, вони дійсно якби є неприємними, але вони для Росії не є смертельними. Да? Тобто ми говоримо про те, що... Тобто суттєво впливу не відбудеться на російську економіку? Ну дивіться, які є санкції. Тобто люди, певні люди, які належать до еліти, російської, московської, вони вносяться в список небажаних гостей, тобто їм відмовляють візи, тобто в чорний список. Активна увага приділяється певним банкам, активам, підприємствам, які цим людям належать, да? Тобто в такому плані. Як в економіці, ну, Росія – це економіка, яка за великим рахунком живе експортом енергоносіїв, газу, нафти. Звісно, що проти цих товарів ніхто санкції вводити не буде. Тому тут це, скажімо так, є неприємним, але це не є таким фактором, який може, скажімо, у всякому випадку, цього на сьогоднішній день збити просто, по суті. Да, тобто примусити до чогось. До речі, сьогодні дехто з військових експертів говорить про те, що якби Росію визнали не лише агресором, а й спонсором терористів, то можливі додаткові санкції світові. Ви розумієте, що Росія – це не є Афганістан. Да? Тобто Росія – це дуже велика економіка, тому так і обережно до неї ставляться. Да? Тобто всі ставляться... Тобто Європа все-таки вагається? Оскільки вона сама може постраждати від введення цих санкцій? Абсолютно. Тобто Сполучені Штати, вони далеко. Да? Тобто для них це не є якимось... економічні зв'язки з Росією несерйозні. А от Європа ближче, фінанс... все пов'язано на газу. В фінансовому плані США дійсно вони зробили дуже болючий крок. Тому що сам факт введення санкцій, він спричинив до відтоку капіталу з Росії. І це для Росії дійсно серйозна проблема. Тобто вони витрачають резерви. Це не є так, що вони от завтра там збанкрутують, да? Але сам відтік, якщо він буде продовжуватися, він буде продовжуватись. Ну, це для Росії нічого хорошого не обіцяє. Хоча у них є досить непоганий запас міцності. По відношенню з Європою тут є якби певні нюанси, тому що Європа, по суті, з Росією на одному континенті, і доводити Росію довіччю цими ж самими санкціями, звісно, ніхто не хоче. Тобто намагається якось підштовхнути, намагається показати, що це не є добре, але огорожувати Росію парканом, ну, до цього поки ще не дійшло. Це, напевно, вже буде останній етап. Ну, але за великим рахунком, ви ж бачите, що до санкцій відноситься і той факт, що Штати починають співробітництво з Іраном, дозволяють експорт нафти. Штати говорять про, так мовити, шукають запасні варіанти, говорять про те, що країни, арабські країни будуть постачати додаткові обсяги нафти у випадку, якщо ціни будуть підніматися занадто високо. Тобто йде досить активний рух.
Він не такий різкий, можливо, як нам би хотілося. Він не такий масштабний, швидкий, щоб це, скажімо, помічалось в один момент. Але всі чітко зрозуміли, тобто Європа, вони взагалі ведуть політику енергетичної диверсифікації, а після останніх подій, я думаю, що ринок енергетичний для Росії в Європі дуже сильно звузиться. Саме цим була обумовлена поїздка, нарешті, Путіна до Китаю. Підписали контракт, скільки там, на 38 мільярдів кубів. Ну, для розуміння, Україна – це стільки, скільки Україна споживає за один рік. Вони підписали це на якийсь дуже високий термін. Ну, до речі, багато сьогодні хто з експертів говорить про те, власне, що присутність російської сторони на території України на Південному Сході, те, що ми побачили із анексією Криму, і зараз події на Сході, саме свідчить про те, що Росія затіяла таку собі енергетичну війну з Україною, з Європою. Я думаю, що... І якщо Європа вже шукає інші, скажімо так, запаси газу, як себе забезпечити саме, власне, газом, тому чи може означати, що Європа і Україна зможуть позбавитися цієї газової незалежності від Росії і що Росія при цьому втратить, якщо це дійсно так? Я думаю, що поступово ми будемо позбавлятися цієї залежності. Це, звичайно, буде не так швидко, але враховуючи ісландську революцію у світі, враховуючи те, що Україна дуже енергонеефективна країна, тобто Україна споживає газу, як декілька європейських країн разом взятих, при тому, що ВВП, навіть по відношенню до Польщі, це в рази менше. Тобто, якщо ми будемо рухатись з обох боків, тобто з одного боку проводити якісь енергоефективні програми, що таке енергоефективні програми? Це, наприклад, встановити лічильники обліку теплової енергії в будинках. Це вже буде значна економія, це вже, навіть при тому, що будинки не є енергоефективними самі, це вже є, прикриє багато схем крадіжок цього газу. Тому що ми знаємо, така відома схема, що багато підприємств купують газ нібито для споживання як приватні господарства, для людей, сплачують по цій ціні, а насправді використовують для виробництва. І коли будуть встановлені лічильники, цього не буде. І це один момент. З іншого боку, добування того ж самого газу на території України, сланцевого газу. Якісь альтернативні шляхи постачання газу. Той же самий механізм реверсу. Чому ведуться перемовини зі Словаччиною? По суті, якщо... Ну, це віртуальний, по суті, реверс. Да? Це той же самий газ, який заходить на територію Словаччини, той же ж він завертається назад в Україну. Але потужність... Цей реверс уже з вересня місяця має. Так, але він якби зараз іде через Угорщину і через Польщу, там потужності невеликі. Словаччина, вона може забезпечити цим реверсом фактично весь газ, який ми імпортуємо. Якщо Росія нам продає там по 400 доларів, а в Словаччині таким віртуальним реверсом ми можемо купляти по 350, то чому б це не зробити? Україна розпочала процедуру виходу із СНД. Що це, власне, теж означатиме для Росії? Ну, по суті, ми говоримо просто про якісь віртуальну образу для Росії, да? Тому що СНД – це як співдружність незалежних держав, такий спадкоємець СССР, тобто така якби клуб товаришування. Якихось практичних, фінансових чи, якихось позитивів Україна від цього не має. Бо Росія вже говорить про те, що готує жорсткі заходи через ЄС та вихід із СНД. Ну, ви знаєте, мені вже навіть важко уявити, що може бути ще жорсткіше по відношенню до України. І так, українські товари витісняються з російського ринку дуже агресивно. Війська сюди терористів надсилають. Що ще можна придумати для того, щоб залякати нас виходом з СНД? Закрити ринок, кому ж вони тоді будуть продавати газ і нафту? 80% експорту газу вона йде через територію України. Навіть враховуючи, що є Північний потік, навіть враховуючи, що є Білорусія. Можна, звичайно, закрити, але це як один покупець, один продавець. Тобто... Ну, як би ви прокоментували минулого тижня створення Євразійського союзу між Білорусією, Казахстаном та Росією?
Це, власне, була реакція на СНД, на підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом? Я думаю, що так, що це Росія зараз в таких потугах показати, що насправді все нормально. Тому що без України, якби оце от Євразес, тобто Євро, вона вже поступово відпадає. Такою, ну, Росія здебільшого опиняється більше в Азії. І це Кремль, це Москву дуже сильно непокоїть, і вони намагаються показати, що насправді оця от модель, вона є живою. На моїй пам'яті ці формування, це чи не третє, чи четверте формування, яке намагається час від часу оживити, був колись ЄП, потім з'явився Митний Союз, перед тим був це Євразес, тобто намагаються якось росіяни знову реанімувати Радянський Союз, але по суті все зводиться до того, що, наприклад, знову ж таки, та Білорусія, да, такими грають на амбіціях Росії за входження в цей от Євразес, за підписання, вони отримали там, я не пам'ятаю, здається, 1,2 мільярда доларів допомоги від Росії. Якихось інших взаємодій там, по суті, не існує. Все базується на тому, що, наприклад, Білорусія, вона отримує і нафту, і газ за меншими цінами, власне, на цьому і живе. Вони деколи розтікаються в реверансах перед Москвою, і це, якби, ця вся відбувається, якби, співдружність. Всі дуже незадоволені створенням Митного Союзу, тому що ті ж країни, та ж Білорусь, вони були більш захищені до того, як вони створили цей Митний Союз. Коли вони знизили тарифи, в них почались певні проблеми з певними виробниками, тобто вони до цього не були готові. Азійські країни, здається, якщо я правильно пам'ятаю, Киргизстан, в них навпаки були тарифи нижчі, імпортні тарифи, коли вони вступили в цей Союз, вони піднялися і в них якби товари здорожчали. Тобто і почалось засилля російських товарів, які для них менш якісні, чого вони не хочуть. Тобто оці всі вони формування, вони базуються тільки на політиці, там немає ніякої економіки. Ну і як би ви прокоментували заяви єврокомісара Фюлі стосовно того, що угода із Європейським Союзом між Україною це не кінцевий результат для України, її очікує довгострокова перспектива членства у ЄС, власне, Україну, Молдову та Грузію? Це справді так, тому що підписання угоди про асоціацію, це, ну, як порівняти, це як вступити на перший курс престижного університету. Це дуже добре, це всі вас вітають, але насправді у вас ще багато-багато років екзаменів і дуже важкої роботи. Це те, що... Але це все-таки позитивний сигнал. Це дуже позитивно, ну, якби вступити в престижний вуз, це дуже позитивно. Насправді ми десь на рівні, якщо порівнювати, наприклад, з Турцією, ми на рівні десь 80-х років їхнього розвитку, тобто коли вони почали стали на цей шлях, коли вони почали ці реформи. Тобто у нас дуже довгий, дуже важкий шлях, але через 10, через 20 років, ну, можете подивитись на Турцію, це буде наш рівень розвитку, якщо ми з цього шляху не зійдемо. Ми будемо цікаві для інвесторів, рівень нашого доходу буде в рази більший, не в гривнях, а в доларах або в іншій валюті, в реальній валюті. Але для цього, знову ж таки повторюю, для цього потрібно робити дуже багато роботи. Зараз Турція, в чому проблема Турції? В тому, що у них культурна відмінність з Європейським Союзом. У них, по суті, це мусульманська країна. І Євросоюз, європейські країни, вони не хочуть приймати Турцію де-факто. Та, вони там придумують якісь причини саме через ось цю культурну відмінність. Але за рівнем розвитком Турція, вона набагато більш розвиненіша навіть, ніж там ті країни, які недавно туди війшли, як, по типу як Румунія, Болгарія. Я думаю, нам треба дивитись на Турцію, йти тим же шляхом, і якби на відміну від Турції у нас культурних відмінностей немає, да? І якщо ми дійсно досягнемо нормального того рівня, високого рівня розвитку, економічного, політичного і в плані інституційного, то я думаю, у нас є всі шанси. Взагалі ситуацію на території України у зв'язку із агресивними діями Росії, чи будуть з боку ЄС у цьому напрямку зроблені певні там, можливо, поступки, там, можливо, на щось закриють очі для того, щоб Україна швидше наблизилася до членства? Я не думаю, що будуть на закривати очі, тому що, ну, багато питань є принципових. Бідних родичів ніхто не любить, ніхто не хоче годувати. Позиція Євросоюзу в тому, що вони дають вудку для того, щоб ловити рибу, а не просто так годують.
якщо країна не хоче брати цю вудку, а просить постійно годуйте нас, годуйте, да, на цьому діалог зупиняється. Тому допомагати вони будуть. Але в плані навчання, в плані побудови цих же інституцій, в плані проведення реформ і частково навіть якусь макрофінансову допомогу, якщо це якби вимагає ситуація. Але брати на себе на іждівенні вони Євросоюз на це не піде. От на вашу думку, євроінтеграційний напрямок саме в економічному аспекті розвитку України, чи означає, що російський напрямок східний для України може бути закритий? І за певних умов, чи він повинен закриватися? На яких умовах мають далі базуватися економічні стосунки із Росією? Це насправді дуже важке питання, як далі будуть розвиватися стосунки. По суті, у нас як таких торгових відносин з Росією немає. У нас основний товар, який ми беремо з Росії, це енергоносії. Постачання наших продуктів, ну якби ринок вказує на те, що українські продукти вони більш цікаві, більш якісніші, ніж російські. То вони цікаві будуть і на Заході. Вони цікаві будуть і на Заході. Питання в тому, що якби по багатьом стандартам вони наші продукти вони ще не дотягують. Да? Тобто ну це займе час, але дивіться на Балтійські країни, дивіться на Грузію. Всі вони пройшли цей шлях, звичайно, вони менше за масштабом, але пройшло там рік-два, і вони переорієнтувалися на інші ринки, і по суті для Росії, для них перестала бути так, вони перестали бути залежні поставки своїх продукцій. У нас, можливо, цей процес буде більш болючий, можливо, навіть більш затяжний, але нічого страшного немає. По суті, вже зараз ми бачимо, що експорт нашої продукції на неросійські ринки починає рости, і він буде рости. А з приводу того, чи хоче там Росія купувати наші кондитерські вироби чи молочні вироби, от, ходить інформація про те, що там кримчани вони дуже жаліють, що українські продукти не пускають на півострів, тому що російські вони абсолютно не конкурентні. Навіть російська горілка вона настільки цікава, як українська. Ну, це їхнє питання. Якщо росіяни готові знижувати рівень свого добробуту через такі механізми, ну. Видно, це їхній вибір. Дуже вам дякую. Будемо сподіватися, що Україна все-таки очікує райдужні перспективи в майбутньому. Абсолютно. Уже в скорому майбутньому. Гостям, глядачам нагадаю, що гостем нашої студії був Дмитро Боярчук, експерт з економічних питань. Ми говорили про економічну ситуацію в Україні, економічні санкції щодо Росії. Залишайтеся на парламентському і далі. До зустрічі.